Время новостей Донбасса. У студии Тетяна Писарева та Уляна Шумила з мовою жесті. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. В Україні вдруге закривають ринки через порушення норм. Як до цього поставилися торговці та покупці? Жителів Донбасу закликають на Великдень залишатися вдома. Як можна буде освятити кошик? Вчителі Краматорська почали робити захисні костюми для медиків. Скільки планують пошити? 12-й випадок інфікування COVID-19 на Донеччині, цього разу в Слов'янську. Вірус виявили у 56-річного чоловіка. Він прибув із Латвії на початку квітня і відтоді був на самоізоляції. Тест йому зробили як людині, яка приїхала з-за кордону. Скарг на самопочуття в пацієнта немає, температура 36,6. Він на амбулаторному лікуванні. На Луганщині ситуація без змін. Троє інфікованих. Усього в Україні лабораторно підтверджено 3372 випадки коронавірусу. 98 людей померло, 119 одужало. Працювати заборонили. У Міністерстві охорони здоров'я скасували постанову про роботу ринків в умовах карантину. Причина – постійне порушення всіх санітарних норм. Як до цього поставилися підприємці та покупці, розкаже Анна Мальцева. Цього тижня в Маріуполі мали запрацювати кілька ринків. У міськраді розробили вимоги та створили спеціальну комісію, яка б мала стежити за дотриманням норм. На цих торговельних рядах продавали харчі ще від минулого тижня. Люди приходили. Та сьогодні близько 10-ї ранку цей ринок закрили. Щоб опять йшли всі в супермаркет. Говорят, санитарные нормы. Пойдите, посмотрите в супермаркет. Бананы руками хватают, овощи хватают. Перебирают, там ничего. Здесь такая чистота, просто удивительно. 5 касс стоит, одна работает. Да. Еще в одну кассу толпа стоит. А ось цей ринок, який сьогодні мав запрацювати, так і не відкрився. Продавці збирають речі та скаржаться, що знову залишилися без роботи. Павільйони пусті, торговці миють прилавки та зачиняють магазини. Підприємці обурені. На камеру розмовляти не хочуть. Скаржаться, для багатьох це єдиний заробіток, який відібрали. Аренда стоїть, то її треба буде заплатити. Налог висить, його треба заплатити. Ну, извините, є ще за що-то треба. Бабушка 84 роки, ну так хоч пенсію там 2500 отримують, ладно. Кушати треба, кому слуги треба. Як хочете, так і живіть, називайте. А тут продавали м'ясо. Підприємці облаштували все за новими стандартами. Витратили 70 тисяч гривень. Купили столи, маски, антисептики, гумові та одноразові рукавички. Санітарні книжки, все є. Покупці також обурені. Василь зазвичай купує продукти на ринку. Каже, тут, на відміну від супермаркетів, товар дешевше, та й черг майже немає. Ви самі прекрасно розумієте. Мені неохота йти вон там поставити. Це цілий день я кручусь, а яка це карантин? Тепер ринки мають закритися по всій Україні. Постанова головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка, яка дозволяла роботу торговельних рядів в умовах карантину, сьогодні втратила чинність. До цього на Донеччині під час пандемії зголосилися працювати менше чверті ринків. При цьому там постійно фіксували порушення. Проведено 65 перевірок комісіями, під час яких виявлено 32 порушення та складено стосовно продавців 4 адміністративних протоколи. Вказані порушення, а також інші аналогічні по державі, стали підставою для скасування постанови. За місяць до правоохоронців Донеччини надійшло понад 200 повідомлень про недотримання норм торгівлі на ринках. Анна Мальцева, Олексій Куделя, Кирило Піхно, телеканал «Донбас». Великдень удома. Жителів Донеччини закликають на свята не ходити до церкви та по гостях, а службу дивитися в інтернеті чи по телебаченню. Радять таке, аби коронавірус не поширювався Україною. Освятити Великодній кошик можна і самостійно. Як? Дивіться далі. Сьогодні людей у Краматорському Свято-Троїцькому соборі небагато, однак до Великодня тут готуються. Храм прикрашають квітами. До заклику не ходити у церкви та дивитися служби онлайн чи по телевізору жителі поставилися з розумінням. Лучше б как бы постеречься, лучше б побути вдома. Я думаю, Бог пойме, якщо він как бы є, то лучше б бути вдома. Береженого Бог бережет.
Утім, священники кажуть, заборонити ходити до церков не можуть. Проте обіцяють усіх протиепідеміологічних заходів на свята дотримуватися. Ми хоч призиваємо людей, об'ясняємо, що да, якщо ти заболів, сиди вдома по можливості. Це все ми об'ясняємо. Но... Знаю вот предыдущие годы, что тысячи людей в храм приходят, и я вот это не знаю, чего ждать в эту пасхальную ночь. Мы найдем возможность сделать так, даже пасочку осветить там и все, чтобы не нарушать санитарных норм и требований. Аби освятити кошик, не обов'язково йти до храму, достатньо молитви та священної води. Можна взяти пасочку, яйця, сирні, м'ясні страви, поставити на трапезу. Всією родиною зібратися, запалити свічку, всім разом прочитати молитву «Отче наш», привітати один одного великодніми словами «Христос воскрес, воістину воскрес» і покропити цю їжу святою водою. У Донецькій області богослужіння у храмах на Великдень не скасовуються. За дотриманням карантину будуть стежити поліцейські у посиленому складі. Кількість нарядів в період карантинних заходів збільшено вдвічі. І сьогодні на охорону публічної безпеки залучається 1300 працівників поліції, 170 військовослужбовців Національної гвардії, більше 90 курсантів закладів вищої освіти, 85 військовослужбовців Збройних сил, що складає в цілому 545 нарядів. Керівництво області закликає громадян на свята залишатися вдома. Ми повинні розуміти, що ці заходи, вони є тимчасовими. Ми повинні свідомо ставитися до цього. І тоді той позитивний результат, а я в цьому впевнений, який буде досягнутий, він дасть нам змогу рухатися далі. Разом із тим епідеміологи з побоюванням чекають Великодня, адже після святкування може бути сплеск захворюваності на COVID-19. Валерія Семічихіна, Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Шиномонтаж і СТО під час карантину. Нині замовлень бракує, розказують ремонтники. Найбільше попити на автотовари, скаржаться продавці. Чи змінилася від того вартість запчастин і послуг для водіїв, цікавилися наші кореспонденти. Сергій – власник ресторану, проте під час карантину підробляє в таксі. Каже, запчастини для автівки востаннє купував в інтернеті. Запчасті, наприклад, заказували по ходовій частині, там всякі резинки, там, промоніторив, там, дешевле вийшли. Не лише онлайн. Руслан продає автотовари в своєму магазині. Розповідає, покупців нині небагато. Карантин спустошує гаманці багатьох підприємців. Звернень у рази менше, то й ціни старі. Був резкий спад іменно в сезон. Людей якби не було. Ну, всі сиділи вдома, всі бояться заразитися. Ціни на продукцію не помінялись. Якби, тому що в основному закупки производилися зимою. СТО під час карантину працюють, проте тепер на роботі дотримуються всіх санітарних правил, розповідають працівники. Клієнтів попереджають про засоби захисту заздалегідь. Більше трьох машин не обслужували. Все обрабатується дезінфіціруючими средствами. Маски всім видані, красні лінії порисовані, щоб люди не заходили за них, не знаходились близі слісарей. Співробітники зізнаються, ціни на послуги під час пандемії не пішли вгору, принаймні в Покровську. Без черг і ажіотажу в період карантину можна перевзути автівку. Шиномонтажки поки працюють. Проте через пандемію сезонний попит невеликий, жаліються спеціалісти. Вартість на заміну гуми в квітні не зросла. Найдешевше у нас – це 240 гривень перебут машина. 240 і да, ну, 300-400 гривень. Менше роботи стало. Люди менше передвигаються. А ось пан Ігор під час карантину ремонтує автівку власноруч. І додає, так дешевше і ризик підхопити вірус менше. Я на той неділі діяв всі розходники по автомобілю. Тобто масла, фільтра, топливний фільтр. Це все в гаражі я сам діяв. Більшість працівників сподіваються, після карантину автовласників побільшає. Разом із ними й роботи на СТО. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Вчителі лікарям. Освітяни Краматорська почали шити захисні костюми для медиків міста. Найближчими днями будуть готові кілька десятків комплектів. Звідки беруть матеріал та хто робить викрійки, дізнавався Олексій Куделя.
будет завязка одна изнутри идти, стягивать, и вторая завязочка будет что наружнее, и будет тоже вот так вот стягивать. У 22-й школі Краматорська вчителі стали до роботи. Захисні костюми для медиків шиють викладачки технологій. У комплекті халат, бахіли та шапочка. Їх шить зовсім не тяжко, якщо учесть бажання, способності і хороше настроєння. Тут потрібно вложити душу, хороше бажання в роботу, рівну строчку і бажати тим, хто буде носити ці костюми, тільки іскреннє здоров'я. Викройки роблять на місцевій швейній фабриці. Матеріал школам надали в одній з громадських організацій міста. На прохання допомогти відгукнулися не тільки вчителі. Відкликнулись дуже активно і згодні були і виходити в вихідні. На даний момент зараз шиють учителя труда Ніна Васильівна і Алла Константиновна. Також присоединяться батьки, але батьки візьмуть роботу додому. І присоединяться учителя, ще учителя педколектив школи. У відділі освіти кажуть, були приємно здивовані тим, що до пошиву захисних костюмів долучилося майже 200 волонтерів. Комплекти насамперед передадуть до лікарень міста. В першу чергу ми маємо захистити медиків Краматорська. Ну, якщо буде така потреба допомогти комусь ще, розглянемо, напевно, і такий варіант. Нині матеріалу вистачить на 250 захисних комплектів. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Заражені вже 332 людини, 26 хворих померли. Жителі Івано-Франківщини протистоять потужному удару коронавірусу. По всій області діє суворий карантин, а стратегічно важливі підприємства, такі як Бурштинська ТЕС, працюють у режимі повної ізоляції. Як долають пандемію на Прикарпатті? Дивіться далі. Обмежувальні заходи на Франківщині стають дедалі суворішими. Ми вирішили встановити 6 блокпостів на в'їздах і виїздах з Івано-Франківської області. А на Бурштинській ТЕС сотні людей працюють в повній ізоляції. З 21 марта повністю на станції проживає 570 чоловік. Тільки так можна забезпечити безперебійне енергопостачання 4 областей Західної України. Якщо б ми не відділили наш персонал від даного вірусу, то, скоріше всього, б відбувало зараження людей. Станція б не змогла працювати. Тепер робочий день Олега Чорного починається з відвідування лікарні. Знаходився вдома на карантині, старався практично не виходити без потреби на вулицю. Його допустять до роботи тільки після проходження експрес-тесту на коронавірус. Через пандемію медики працюють за зачиненими дверима. Результат стає відомий через 15 хвилин. Сьогодні був від'явлений. Одна полосочка. Щоб швидко виявити коронавірус та запобігти розвитку пандемії, в Івано-Франківську область привезли десятки тисяч таких експрес-тестів. До Івано-Франківська прибула перша партія гуманітарної благодійної допомоги фонду Ріната Ахметова та компанії «ДТЕК». За допомогою тестів лікарям вдасться швидше виявити коронавірус. Це допоможе врятувати багато життів. Ліків від пандемії ні в інших державах, ні в Україні на даний час немає. Дуже актуальним і важливим є питання ранньої діагностики. І вже доказано, що саме на ранніх стадіях людина може краще вийти з цього стану. Фонд Ріната Ахметова закупив для всієї країни 300 тисяч експрес-тестів на коронавірус. Їх передають до стабілізаційного фонду, ініційованого президентом України. Дякую фонду за такі дійсно надважливі зараз для жителів нашого краю тести. В області визначено 11 опорних таких закладів для лікування COVID-19. І завдяки фонду Рената Ахметова потреба в швидких тестах буде забезпечена повністю. На боротьбу з COVID-19 Рінат Ахметов спрямував 300 мільйонів гривень. Для цього він об'єднав всі ресурси – благодійного фонду, футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Медінвест» та інших активів «СІМ». Наталія Фармус, Ростислав Сисоєв, Тарас Іванків для телеканалу «Донбас».
Цілодобово на варті. Енергетики теплоелектростанції ДТЕК продовжують працювати в ізольованому режимі. Три тижні тому вони вирішили, переїдуть на роботу, аби в наших домівках світло та тепло не зникали. З якими ще надзвичайними ситуаціями доводилося стикатися співробітникам – подробиці в рубриці «Заради вас». Дмитро понад 15 років у енергетиці. Відразу після технікуму прийшов працювати на Луганську ТЕС. Каже, за цей час довелося пережити чимало. Найбільш стресовим був 2014 рік. Тоді на території міста Щастя і на території самої Луганської ТЕС велись активні бойові дії. Тоді прийшлося відправити жену і 8-місячного сина в міст Харків, подальше від бойових дій, до батьків жени. Тут осталось жилье и работа. Потерять все сразу я себе позволить не мог. Посічені снарядами будинки та школи, десятки загиблих і поранених. Тоді Щастя було під постійними обстрілами. Восени під вогонь потрапила і теплоелектростанція. Північ Луганщини залишилася без світла. Один із найважливіших моментів – це був топ персоналу. Люди просто біжали подальше від бойових дій, спасали себе і свої сім'ї. Но наш сплоченный и надежный коллектив, те, кто остались, с достоинством выдержали все трудности. Дмитро розповідає, не здатися допомогла відповідальність за тисячі родин, які можуть зостатися без світла. Епідемія коронавірусу – це в якомусь сенсі також війна, ділиться чоловік. Тільки атакує невидимий ворог. І знову наші життя і життя наших сімей під угрозами. Но тут уже не получится спрятаться, уехав в другой город. Поэтому мы будем бороться с ним по месту. Попри те, що Дмитро нині живе на роботі та вже зо три тижні не бачить сім'ю, він не втрачає оптимізму і навіть дає поради українцям. Займіться собою, відкрийте в собі якісь нові таланти. Для того, щоб почувати комфортно себе в будь-якій ситуації, особливо в таких стресових, потрібно бути чимось увлеченим. Він, як і тисячі працівників теплоелектростанції ДТЕК, залишається на роботі заради нас. Тож давайте будемо вдома заради них. На сьогодні це все. Время новостей Донбасу і далі буду стежити за подіями у регіоні. Будьте здорові, залишайтесь вдома, побачимось.